В селі Давидківці ямковий ремонт на центральних дорогах востаннє проводився в кінці 2020 року, розповідає староста села Олена Ярмощук. Додає, на це з місцевого бюджету взяли 260 тисяч гривень. Жителька села Ірина Гуменюк проживає на центральній вулиці. Каже, дороги ремонту потребують і зараз. Лагодять їх, звісно, ремонтують. Ми нічого не маємо проти, але треба трошечки ще краще. Щоб було добре їздити і дітям ходити. Жителька Давидковець Олена Матняк проживає на вулиці зі щебеневим покриттям. Жінка має маленьку дитину і користується дитячим візком. Каже, ремонт потрібен і на її вулиці, оскільки в погану погоду дорогу розмиває. І тяжко дуже, все в болоті. І треба мити постійно, і тяжко дуже трасе дитиною. Староста села Олена Ярмощук каже, від мешканців села надходять звернення про стан доріг, на основі яких вона зв'язується з владою міста. Планується ще виділити кошти з міського бюджету на щебеневе покриття вулиць. Вулиці Ямічуріна, Гагаріна, включений стратегічний план розвитку громади нашої, включені вулиці для асфальтного покриття, для капітального ремонту. Це вулиця Пушкіна і провулок Мандрів. А це щебенева дорога в селі Олешин, що також входить до Хмельницької громади. Староста села Валентина Базилюк говорить, дорога має для мешканців стратегічне значення, оскільки звідси проходить найкоротший шлях до обласного центру. Додає, більша частина мешканців дістаються до міста саме нею. Це було б дуже зручно, якби тут була дорога і був збудований міст. Більшість людей, які тут проживають, а проживають тут багато людей, це 2,5 тисячі, які майже половину йдуть цією дорогою на роботу. Додає, зараз дорога аварійна і непридатна для проїзду автомобілями. Жителька Хмельницького Лариса ходить цією дорогою до родичів. Для цих людей, які тут живуть, це взагалі мрак. Той мост ужасний. Ужасний. Я хочу, щоб ми йшли як по цивілізації. Староста Валентина Базилюк додає, в окрузі є ще дороги, які потребують капітального ремонту. Проєкти, які ще були зроблені ще при ОТГ Олешинському, ми внесли на 22-й рік, на 23-й рік, і в Олещині є вулиця, і в Іванківцях є вулиця, і в Великій Калинівці. Наступному році будуть зроблені капітальні ремонти. Додає, на капітальний ремонт цих доріг потрібно щонайменше 3 мільйони гривень. Ця дорога з'єднує село Іванківці і місто Хмельницький. Валентина Базилюк говорить, на ремонт 10 кілометрів необхідно 40 мільйонів гривень. Показує звернення, які писали мешканці і на старостат, і на владу міста, і на владу області. Жителька Іванковець Лідія Слободянюк каже, цією дорогою їде весь транспорт з міста. Іде дочка моя і каже, мамо, я не можу сюди приїхати, таксі всі їдуть всю дорогу ругаються, у вас тут дуже погані дороги. І наценки накидують. Виконуючий обов'язки начальника управління комунальної інфраструктури міста Василь Кабальський каже, при внесенні змін до бюджету на сесії на ремонт доріг в селах візьмуть з бюджету 1 мільйон гривень. Ремонт асфальтних доріг на наших населених пунктах, які відійшли до Хмельницької міської громади. Це проведення поточного ремонту, ліквідація ямковості. Додає, жителі сіл громади можуть звертатися із заявами про стан доріг на міське управління житлово-комунального господарства. Зокрема, заяви можуть писати в електронному форматі на сайті контакт-центру міста Хмельницького. Тоді на ці заяви реагуватиме спеціальна комісія. Зараз, каже, збирають інформацію про стан доріг в селах, аби здійснити розподіл коштів. Пріоритетними будуть дороги з великою завантаженістю автомобілів міжміського сполучення та з розташуванням об'єктів соціальної інфраструктури. Діана Колесник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.